У Тячівській районній лікарні повним ходом ідуть роботи з реконструкції підвідділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Тут надаватимуть усю необхідну ургентну допомогу госпіталізованим пацієнтам. Щоб зразу, як скорше, в стислий час надати медичну допомогу, а для того, щоб надати медичну допомогу, треба провести відповідне обстеження. Тут хворий, коли поступає, після ДТП, травм, різні випадки, він зразу зможе пройти обстеження. Рентгенологічний, комп'ютерний томограф, ультразвукова діагностика, фіброгастроскопія і інше обстеження лабораторне. І буде виставлено діагноз, і в подальшому хворо буде скеруватися у профільне відділення. Загальний кошторис реконструкції без урахування вартості обладнання становить понад 10 мільйонів гривень із державного, місцевого бюджетів та бюджетів територіальних громад Тячівщини. Ця реконструкція, облаштування цього приймального відділення проводиться в рамках програми президента «Велике будівництво». Це дуже важлива справа, дуже важлива програма, тому що Тячів отримує сучасне приймальне відділення, обладнане дуже сучасним обладнанням, буде встановлено комп'ютерний томограф, МРТ, новий рентген. За словами директора медзакладу Федора Яринича, готовність об'єкта наразі становить 65%. Договір із попереднім підрядником розірвали через невиконання зобов'язань і подали позов до господарського суду. Новий підрядник інтенсивно виконує заплановані обсяги роботи. Для нового відділення вже привезли і обладнання. На превелику радість ми вже отримали обладнання. Це одне з тих обладнань – це комп'ютерний томограф, 64 злізовий. Наразі саме тривають підготовчі роботи до встановлення медобладнання. Основні будівельні роботи вже виконані. Залишається залити підлоги, підшити стелі, пофарбувати стіни. За півтора місяця об'єкт планують здати в експлуатацію. Ми плануємо і обов'язково маємо завершити всі будівельні роботи на цьому об'єкті до кінця березня. Головне, що всі основні роботи вже зроблені. В обласній владі запевняють, роботи з реконструкції завершаться вчасно, а новостворене відділення дасть можливість надати медичні послуги мешканцям Тячівщини більш оперативно та якісно.